Розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду міста Києва клопотання старшого детектива, заступника керівника першого відділу детективів, першого підрозділу детективів, головного підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро України Дернового, положеним прокурором, який здійснює процесуальне керівництво кримінальним провадженням Сенківим про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Мартиненка Миколи Володимировича, на підставі частини 2 статті 376 КПК України ухвалив відмовити в задоволенні клопотання старшого детектива, заступника керівника першого відділу детективів першого підрозділу детективів головного підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро України Дернового, положеним прокурором, який здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні Сенківим про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Мартиненка Миколи Володимировича. Застосувати до підозрюваного Мартиненка Миколи Володимировича 12.01.1961 року народження запобіжний захід у виді особистої поруки. Зобов'язати поручителів забезпечити виконання підозрюваного Мартиненка Миколи Володимировича 12.01.1961 року народження наступних обов'язків. Прибувати до детектива НАБ України, прокурора САП Генеральної прокуратури України, слідчого судді суду за першою вимогою, не відлучатися з міста Києва без дозволу детектива НАБ України, прокурора САП Генеральної прокуратури України або суду. Повідомляти детектива НАБ України, прокурора САП Генеральної прокуратури України чи суду про зміну свого місця проживання та або місця роботи, утримуватись від будь-якого спілкування з переломою, Жиловим, Сорокіним, Марією Ляпіш, Вольфгангом Айсбергом, здати на зберігання до Державної міграційної служби України всі свої паспорти для виїзду за кордон та всі інші документи, що дають право на виїзд з України, в тому числі паспорт громадянина України. Звільнити підозрюваного Мартиненка Миколу Володимировича 12.01.1961 року народження з-під варти в залі суду. Зобов'язати поручителів за необхідності доставити підозрюваного Мартиненка Миколу Володимировича 12.01.1961 року народження до органу досудового розслідування чи в суд.